підприємству «Інтеркерама» в зв'язку з запуском нової лінії з виробництва керамічної плитки потрібні оператори виробничої дільниці, зручний графік, офіційне працевлаштування, своєчасна заробітна плата, повний соцпакет. Леман – ліцензована рекрутингова компанія, запрошує на роботу за кордоном будівельників, водіїв усіх категорій, монтажників, електриків, студентів та сімейні пари. Гарантуємо легальну роботу, гідну заробітну плату та умови проживання. Виробниче підприємство «Отіс Старда» запрошує на постійну роботу операторів ливарних машин, підготовників деталей до фарбування, робітників у цех. Офіційне працевлаштування. Заробітна плата від 12 тисяч гривень. Телефонуйте. М'ясна фабрика «Прем'єр» прийме на постійну роботу фахівців ковбасного виробництва, різноробочих, продавців, операторів 1С, прибиральниць, вантажників. Безкоштовне харчування. Телефонуйте 067 552 3807. Незабаром відкриття нових магазинів мережі «Віна Міра». На постійну роботу потрібні продавці-консультанти, вантажники-охоронці. Графік роботи – тиждень через тиждень. Телефон 066 326 87 33. Виробниче підприємство «Отіс Старда» запрошує на постійну роботу автомаляра. Офіційне працевлаштування. Заробітна плата – 18 тисяч гривень. Місце роботи – 12 квартал. Телефонуйте. ДТС, інтернет Дніпропетровська, кабелі, 100% оптоволокно, проекти мереж будь-якої складності для малого та великого бізнесу, безкоштовні Wi-Fi-зони в місцях розваг та навчання. Компанія ДТС, інтернет нашого міста.